Підніміть руки, якщо ви не дивилися парк юрського періоду. Хоча я тримаю парі, що 99% людей бачили його та були захоплені ним. Але більшість з вас навіть не здогадується про доволі цікаві та інтригуючі закадрові моменти фільму. Тому я вирішив поділитися з вами декількома цікавими фактами про цю поістині величну франшизу. Спілберг дізнався про парк юрського періоду, працюючи над серіалом «Швидка допомога». Коли Спілберг та автор Майкл Крайтон працювали над сценарієм серіалу «Швидка допомога», Спілберг запитав письменника про плани його наступної книги. Крайтон розповів йому про парк юрського періоду, і Спілберг на чолі з компанією Universal тут же викупив права на фільм в травні 1990 року, ще до того, як книга була опублікована. Він був настільки схвильований, що почав працювати над сюжетними сценами з книги, хоча сам сценарій був ще не написаний. За цим культовим логотипом стоїть Chip Kids. Мабуть, одним з найпотішніших фактів можна вважати цей, оскільки культовий логотип парку юрського періоду був запозичений з конструктора Chip Kids. Інші відомі імена були кандидатами на роль у фільмі. На роль Алана Гранта запрошували взяти участь всіма відомого Вільяма Хьорта. На роль Еллі Сетлер запрошували Робін Райт та Джулі Робертс. На роль Яна Малкольмна – Джима Керрі. А на роль Джона Хеммонда – так взагалі Шона Коннері. А тепер уявіть собі Індіана Джонса на мінімалках з вченим коміком та більш грубою версією Хеммонда. Уявити собі не можу цей каст разом. А ви? Парк юрського періоду вивів Річард Аттенборо з пенсії. Річард Аттенборо, якому призначалась роль Джона Хеммонда, був на 15-річній перерві від акторської гри, але він сказав, що погодився припинити напіввідставку, тому що Спілберг володів чарівністю диявола. Величезний ураган обрушився на знімальний майданчик. Найшніше через місяць після зйомок парку юрського періоду актори та знімальна група зіткнулися з реальною катастрофою, коли 11 вересня 1991 року ураган Ініке обрушився на острів Кауаї. Вони скупчилися у ванній кімнаті готелю, розважаючи себе каталогом Victoria's Secret та історіями про привидів від Спілберга. Проте Річард Аттенборо залишився у своєму номері і проспав увесь цей випадок. Коли Спілберг запитав його, як це можливо, Аттенборо відповів: «Мій дорогий хлопчик, я пережив лондонський бліц під час Другої світової». Коли шторм минув, вони були перевезені гелікоптером з Гавайських островів і повернулися в Лос-Анджелес, щоб закінчити зйомку. Джефф Голдблюм любив читати вголос свій сценарій на знімальному майданчику. Аріана Річардс, яка грала Лекс, розповіла цікаву історію про Голдблюма. Між сценами вона сиділа у гелікоптері з Джоуі Мадзело, який грав Тіма, і Голдблюмом, у якого в руках був його сценарій. «Я була вражена тим фактом, що він не вивчав текст, як більшість акторів, з якими я зустрічалася», – сказала вона. «Він швидко читав їх вголос». Перша сцена з динозавром. Перша сцена з динозавром зображує хворого трицератопса. Стену Уінстону та його команді довелося поспішати завершити аніматроніка трицератопса після того, як Спілберг поставив цю сцену на вершину виробничого графіку. На аніматроніка трицератопса команда взяла на роботу 8 людей. Одна людина керувала очима за допомогою пульта дистанційного керування, тоді як інші сиділи в спеціальній ямі під динозавром. Кожна з кінців керувалася різним ляльководом, а інші керували ротом, язиком і дихальним механізмом. Героїзм потребує жертв. Сем Ніл пошкодив руку, запалюючи спалах, який він використовує, щоб привернути увагу у тиранозавра. За словами Ніла, спалах бризнув мені трохи палаючого фосфору, який потрапив під мій годинник і обпалив частину моєї руки. Джефф Голдблюм більш героїчний, ніж Ян Малкольм. В сценарії зі спалахом було написано, що під час того, як тиранозавр вийде з свого загону, Малкольм просто вийде з машини і втече, як це зробив Дженаро. Насправді Малкольм так і робить, як написано в книзі. Проте, коли прийшов час знімати цю сцену, це була ідея Джефа Голдблюма – зробити свого персонажа більш героїчним, змусивши його привернути увагу тиранозавра, щоб Грант міг врятувати дітей. Неминуча смерть Гранта і Лекс. Хоча тиранозавр міг полювати по запаху, в той час, коли створювався парк юрського періоду, точно не було відомо, чи було бачення велетенського динозавра обґрунтовано на русі об'єкту. Оскільки деякі рептилії проявляють цю рису, палеонтолог Джек Хорнер не заперечував проти того, щоб Спілберг додав цю ознаку тиранозавру у фільм. Пізніше дослідження доводять, що у тиранозавра був відмінний зір. На жаль. Безпека понад усе.
Команда повинна була проводити наради по безпеці на рахунок аніматроніка тиранозавру, оскільки він важив 5 тонн і був надзвичайно великим. Команда використовувала миготливі вогні, щоб повідомити, коли він повинен був включитися, щоб попередити акторів. Тому що, якби ви стояли поряд з ним, його голова рухалася з великою швидкістю, як в цій сцені. Сем Ніл розповідає, що це було схоже на проїжджаючий автобус на невеликій швидкості. Тиранозавр був небезпечний як для головних персонажів, так і в реальності. Страх через камеру. Коли глядачі вперше побачили тиранозавра, Стівен Спілберг хотів, щоб персонажі знаходилися у середині машин, щоб глядачі відчували, що вони випробовують це прямо з ними і відчувають їх страх. Повстання тиранозавра. Аніматронік тиранозавра залякав усю знімальну групу. Аніматронік іноді виходив з ладу, коли ставав мокрим, і продюсер фільму Кетлін Кеннеді сказала: «Тірекс іноді міг трястися або навіть робити деякі рухи самостійно. Чорт візьми, до жаху налякав нас. Ми спокійно обідали, як раптом Тірекс оживає. Спочатку ми не знали, що з ним відбувається, а потім зрозуміли, що це був дощ. Ви б чули, як люди кричали на знімальному майданчику. Загалом, ось так от і пообідали». Натхнення від Кінг-Конга. Стівен Спілберг вирішив зробити аніматроніків динозаврів в натуральну величину, оскільки надихнувся цією ідеєю від повнорозмірного аніматроніка Кінг-Конга з надувною шкірою, що оточує дротяну раму. На жаль, плани по створенню усіх динозаврів парку юрського періоду в якості повнорозмірної аніматроніки виявились занадто дорогими. Річковий рафтинг з тиранозавром. Напевно, сама хвилююча сцена була б з тиранозавром, який переслідував плід, де знаходилися Грант і діти, коли вони пливли по річці та через водоспад. Сцена починається світанкою, і Грант прокидається в службовій будівлі. Діти вже не сплять, і Лекс годує сіном Ральфа, немовля трицератопса. Заляканий чимось, оглядаючись, трицератопс несподівано тікає. Гадрозаври, які знаходилися в тому ж районі, теж були наполохані і почали бігти. Тиранозавр з'являється і проривається крізь листву, і люто реве. Грант і діти хутко лізуть на дерево, щоб сховатися, тоді як Тірекс вбиває одного з гадрозаврів і тягне його геть. А потім він засинає біля будівлі сховища плотів зі своєю здобиччю. Коли це закінчилось, Грант з дітьми злазять з дерева та повертаються у будівлю технічного обслуговування. Там вони знайшли її сплячою, проте змогли придбати плід та карту. Вони вирішують спуститися на плоту у тропічній річці через джунглі до курортного комплексу. Вони тихо роздувають його, штовхаючи у воду, але коли Лекс починає нестримно кашляти, тиранозавр прокидається і спрямовується до них, а вони тим часом залазять на пліт, щоб почати гребти вниз по річці. Звір переслідує їх, заходячи в річку і наближається до плоту. У той момент, коли уся надія здається втраченою, юний тиранозавр реве з берегової лінії, відбираючи убитого гадрозавра у дорослого. Розлючений тірекс припиняє переслідувати плід і виходить з річки, щоб відігнати молодого рекса від його здобичі. Після невдалої гонитви за юним рексом, дорослий опинився в джунглях круїзу. А тим часом плід спускається по річці в сторону незавершеного пташника. З'явившись усередині, вони бачать будиночок на дереві. Будівництво було припинене через агресивність церодактилів. Вони нападають на них, пірнаючи у воду, але відлітають, коли плід випливає з території пташника. Гранди діти продовжують плисти вниз за течією повз двох дилофозаврів, які знову починають тікати, почувши віддалені звуки тірекса. Між тим плід пливе по водоспаду, але персонажі дивовижним чином почувають себе відмінно. Тиранозавр, який знову зайшов в річку, продовжує переслідувати їх, але сповільнюється водоспадом. Після цього її знаходять Малдон і Дональд Дженаро. Малдон стріляє в тиранозавра дуже великою транквілізійною стрілою, через яку він втрачає свідомість. Можливо, хоча про це й не згадується прямо, тиранозавр потонув, оскільки його не врятував персонал. Саме ця, напевно, сама хвилююча та страшна сцена була відсічена ще перед зйомкою фільму. Шкода. Мені здається, що атмосфера цієї сцени нагнітає ще більше, ніж та, де тиранозавр виходить з свого загону. Але ж, напевно, самі розумієте, що така сцена обійдеться команді знато дорого. Принаймні, для неї потрібно було б створити двох нових аніматроніків тиранозавра різної величини для молодого та дорослого. Двох нових аніматроніків дилофозавра, до речі, які в них були. От. Багато аніматроніків інших динозаврів, про яких писалося у романі Крайтона, потрібно було б зображувати, як головні персонажі пливуть по річці та через водоспад, а процес такої зйомки сам по собі звучить вже занадто дорогим та важким для реалізації. Але якщо придивитись, можна помітити прямі натяки на сцену з плотами для відвідувачів та пташником.
Тобто саму ідею Спілберг все ж лишив. Проте дорожнеча цієї сцени, напевно, і не дала можливості їй здійснитись у фільмі. І таких несподіваних та неймовірно цікавих фактів у франшизі ще безліч. Залежить від вас, чи сподобався вам такий формат відео та чи робити другу частину фактів парку. Дай знати про це кігтем вверх та підпискою на канал. І не забувай, що дивуватись ти тут будеш ще не раз.